не литися. Вчила нас 3 роки, а потім Олександр Мілентьович протягом 4 років вів нас шляхами віри, надії, любові. Шановний Олександр Мілентьович, ви завжди були з нами, ділили наші радості і тривоги. Ви завжди все знали, усі наші стежки і дороги. Бувало, від нас ви потерпали, гріхи від наші інші прикривали. Були за все відповідальні, за двійки, за прогули і за все на світі. Надійний, мудрий і сучасний керівник наш класний. Ви нам знання, любов подарували. Для вас ми стали рідними дітьми. Хоча йде, як теплий дощ, а ви по полю ведете вдаль своїх дітей, часом крізь поле. Ми ж бажаємо добра, щастя і любові. І пам'ятай завжди, будемо ваше слово. О, час, ти зупинись, послухай, трішки, почекай. Ти встигнеш виробити зморшки, ти долю Олександру Мілентьовичу дай. Дай здоров'я, радості багато, на довгі-довгі літа. Олександр Мілентьович, будьте щасливі й багаті на многі-многі літа. Я дуже вам вдячний. І, шановні випускники, батьки, вітаю вас з цим святковим днем. Цей день знаменує собою важливий період в вашому житті. Ви пройшли від дитинства до юності в стінах нашої школи. Спілкувались, дружили, сміялись і вчилися разом. Цей день трошки радісний, звичайно, тому що ви здобули загальну середню освіту за цих 11 років. І з гірчинкою, тому що впереді у вас кожна самостійна дорога. І впереді так часто ви вже зустрічатись не будете. Дай Боже, щоб дорога ваша була в майбутньому світла, щаслива, без сильних перешкод, без сильних проблем. Щоб ви були завжди здорові, допомагали і згадували завжди батьків, вивчилися і здобули професію. Ніколи одне одного не забували, завжди згадуйте. Я вам казав, що в класі, що спілкування зараз дуже поширене. Можна інтернетом, можна покупляти відеокамери, дивитися одне на одного і спілкуватись далі. Так що бажаю вам всього-всього найкращого. І вам дякую. А так я вам і сьогодні з гордістю на вас дивлюся, як випускників. Сьогодні виступаєте на новий шлях. Шлях, який веде вас у доросле самостійне життя. Хай же цей шлях буде сонячним і чистим, мов сонце. Прозорим і світлим, як небо. Хай доля дарує вам тільки щастя. А у житті і в душі буде сонячно і святково. Хай Всевишній посилає вам свої дари, а з вами в житті буде завжди міцне здоров'я і Боже благословення. Щастя вам, дорогі діти! На синіх вікнах райдуга повисла, вона до школи кличе мене знов, учителю. Ви перша наша пісня, як пісня птаха з гомінких дібров. Особі такі побажання сердечні, аби не боліла його голова, аби в нього сили хватило здоров'я, і школа сіяла, як пшениця в жнива, щоб вчасно збулися усі задумані мрії, і в школі життя вирвало весь час, щоб більше досягнень було більше дії. Щасливий директор, коли в нього дружні, розумні і мудрі заступники. Заоч у школі упора надійна, як всесвіту давнього, ті 3 кити. Високий, стрункий, з виду грізний такий, у вас брови суворі та строгі, але іскра в очах і усмішка в устах. І я майже вже вас не боюся, ми вам раді завжди зустрічати. Хай проходять роки, і ми станемо батьки.
та завжди будемо вас пам'ятати. Як почуєте ви біля свого вікна сміх дитячий і гамір навколо, подивіться вікно, ви впізнаєте нас. Ми дітей привели вам до школи. Вчителі, ви для вітчизни нас ростили і крила для польоту нам дали. У наших душах сонце засвітило, вплекали і берегли нас як могли. Були ви з нами в кожній справі, шановні любі, милі вчителі, порадники суворі і ласкаві, ви честь і слава нашої землі. Були ви з нами, мов сім'я єдина, тепер дорослі, а тоді малі. Ми віримо, воскресне Україна, бо нас учили справжні вчителі. Ви вчили нас поради і розмові, були завжди опорою для вас. Ми вірили, є вищий сенс любові, безчестя, підлість, зрада, тяжкий гріх. Мій вчителю рідний, з дитиною ясними очима, із них починався мій праведний і світлий шлях. Іду по землі я, і небо співа за плечима, і світ, наче скрипка, дзвенить на прозорих вітрах. Мій вчителю ніжний, зібралися струни, як мрії, а в серці, мов пташка, щебече, щебече любов. В пориві до тебе стою я красива та юна, лише біля тебе вирує так радісна кров. Мій вчителю любий, уже зародили дерева, які ми з тобою посадили давно у саду. То просто тривала остання велика перерва, з якої до тебе невічний урок я йду. А як же буде далі? Як ми обійдемося без ваших цінних порад? Ми дуже вдячні за те, що ви нас оберігали і були віддані нам. Ми ніколи вас не забудемо. Прийміть від нас ці квіти. Скрізь красу, дуже любить чистоту, працю любить над усе, на місця розставить все. Гарно вимиє підлогу, підмете усі кутки, панелі натре до блиску, постелить пілочку чисту. Хто у нас це робить, знаю всі малята, тож давайте будемо побажання, тьоті люди, Наді, Лені, Славі. Робітник часу не гає, швидко цвяхи забиває, вікна вам усім посквить, допоможе все зробить. Сторож школу стереже і майно все береже. Тож спасибі превелике і здоров'я вам навіки. І в останні хвилини прощання ми хочемо прочитати вам головне побажання. Ви всім-всім працівникам ми хочемо побажати і надалі в школі працювати. Живе хай в колективі порада і доброта. Нехай усім незгодам не буде вороття. Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилось все і велось до потя. Оберігає хай вас матір Божа, всіх вас. Щасливі й здорові були ви весь час. Побажаємо й надалі в школі тільки процвітати і щоб кожен з нас міг сюди ще раз завітати. Ще раз дякуємо щиро. Всім бажаємо щастя і миру. Прийміть від нас на рушнику паляницю золоту і прощальну пісню цю. Знову шуплять журавлині ключі на видоколі. Молодість вічну дарує тобі. Радісний сміх, чи десь, Кадоля, ночі не доспані, радісний сміх, чи десь.
Мріяти, кохати і рости. Понеси мене на крилах, радосте моя, по горбах і склилах, де сонце тричення, де в обновах білих, чистому брані, білі хати, чисті хати, мальви при вікні. Де мене ганяв на диво з крутиком в руці, ухопив гусак сердитий за нові штанці. Потрапляли в рови замети, наставляли собі сінці, а сьогодні дитинство, де ти, безтурботні очі часи. Відлетіло воно, мій друже, не повернеться уже назад. Но журитись не треба дуже, минув тих днів шкільний парад. Дороги наші розійдуться, чи плани збудуться, чи ні. Робота всім рукам знайдеться, настануть справді інші дні. Хто за назад, хто на одбову, та кожен буде щось вершить. Сиди себе обов'язково, ще повнокровно в щасті жить. Я вас у буремному вихорі життя. Дружіть між собою, приходьте до школи, приводьте до нашої школи своїх дітей. Завжди пам'ятайте, ви її діти, її вихованці. Вам тут завжди будуть раді, вислухають, порадять, допоможуть. Причепіть свої листочки на наше символічне шкільне дерево. Це буде постійно нагадувати про вас. Спасибі за мудрість, за щирість, за ласку, за щедрість і добрість, і зоряну казку. Ви нас, як пташок у гнізді, зростили, давали дітям раду, як могли. У наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали. Дякую!
краще для нас. Ми бажаємо щастя і долі. Вам сьогодні за тисом прощатися час, а життя не стежинка в полі. А життя – це дороги, тернисті нараз. Не впадайте у відчай, боріться, діть сміливо. У добрий вам, діточки, час. Мрія кожного з вас хай здійсниться. А ще ми принесли з тобою царівний горщик. Ми сипемо у цей горщик жменю жита, щоб вам було весело жити. Кладемо гілку дуба, щоб міцними і здоровими ви були, як дуб, щоб мали сили здолати всі перешкоди, які готує вам життя. А ще кладемо трохи гороху, щоб вам щастило потроху. Я вкидаю часнику, щоб було все до смаку. Додамо ще квасолі, щоб для вашої гарної і творчої долі. Та ще ось зменю віста, щоб частіше збирала шкільна родина вся. Будьте, діти, щасливі, ніколи не забувайте школу, вчителів, свій клас, своїх однокласників. А якщо ви через пару років зберетеся і в цьому горщику зварите каші, і кожен покуштує її, колись тих, хто з'їв з одного горщика, називали однокашниками. А ви стільки років були, як одна сім'я, можна сказати, ви їли з одного горщика. Отже, ви тепер називаєте теж однокашниками. Зустрічали солоні, пастухи череду гнали, на собівках вигравали, горлицею туркотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, через це не співаний ще і це. Щоб ти черпли у ньому доброти, а у рамки золотистих чистоти, диво сили набирайся.